в нашій студії. Дмитро Литвин, засновник пабліку «Телекошмар», був з нами на зв'язку. Дмитро Лінько, так, ви або відреагувати туди хотіли, і можливо, про підтримку мені цікаво почути вашу думку. І щодо закону, тут багато говорив, висловлювалося щодо недосконалості законодавства. Ми цей закон підтримали, і я пишаюся тим, що в тому числі голосував. Але тут справа ось в чому. Для того, щоб прибрати будь-які маніпуляції і будь-які страшилки, які нам розповідали про те, що мовні омбудсмени будуть бити на вулиці всіх російськомовних, і щоб прибрати взагалі оці ці напругу будь-яку щодо цих мовних питань в Україні, якраз ідея була в тому, щоб на 30-му році, вже 30-й рік незалежності, все-таки підштовхнути і нашу сферу обслуговування, і нашу медіа продакшн весь, для того, щоб все-таки бути українськими. Ну, тут це логічно, і ми маємо підтримувати розвиток української мови, тому що ми можемо подивитися на Білорусь і поїхати там пошукати білоруською мовою газету, наприклад, і ви там її не знайдете. І ми бачимо, як деякі мови зникають в протистоянні під тиском з боку російського медіа, з боку російського книговидавництва і так далі, і так далі. І, безумовно, ми, держава, маємо це захищати. Але захищати не примусом. І саме тому якраз сьогодні мова не йде про те, що всіх потрібно штрафувати, що закон має жорстко все регулювати, а поетапно це вводити. І на сьогодні дійсно немає, скажімо, таких жорстких санкцій, які би примусили би телеканали би жорстко виконувати цей закон. Телеканал «1+1» був оштрафований. Ви там взагалі є? Я, до речі, читаю статтю про мову на телебаченні якраз. Є. Національна рада... Де санкції? Там, от, з питань радіомовлення заштрафувала канал «1+1» за оцей от показ сватів на 72 тисячі гривень. Безумовно, для них це смішні гроші, і вони будуть платити ці штрафи і показувати далі російською мовою. Але поетапно, поступово, безумовно, санкції будуть, і відповідальність буде збільшуватися. Тут я б розширив би питання, і чому саме от дуже показово є канал «1+1». Це телеканал, на якому народився, або там президент Зеленський, як от відома людина, да, вже по великому рахунку. Тут говорили, що медіа, або там продакшн телевізійний, він бідний. Ну, я б не сказав би, з огляду на декларацію Зеленського, який якраз на цьому купив собі там нерухомість в Лондоні, там ще десь в Італії. То я б не сказав, що це бідне. Тут питання в іншому. Як от всі ці люди, які вийшли з цього, які продукували весь цей час в російській контент, російською мовою, за російські гроші, в Москві в тому числі, зі своїми друзями Кіркоровими, яких вони зараз через ручний механізм дозволяють, щоб вони в'їжджали сюди в Україну, виступали, і все це збільшується, і збільшується люди, які їздили в Крим. Як вони, от тут безпосередньо може прослідкуватися і корупційний зв'язок, тому що якщо канал 1+1, з яким безпосередньо пов'язаний Зеленський, Баканов, Служба безпеки України і багато інших чиновників нинішнього топ-рівня, якщо вони дозволяють, і якщо їм дозволяють це порушувати, це показник того, що всі цим людям, по великому рахунку, наплювати на українську мову, вони б залюбки скасували цей закон, вони намагалися це зробити кілька тижнів тому, і тільки через спротив громадянського суспільства, через спротив всіх нас, хто приймав цей закон, хто ми будемо його відстоювати і тримати, щоб він не був скасований, він не був скасований. Я вважаю, що це абсолютно правильно, і нам, ми природньо прийдемо до цього, і багато хто, наприклад, радіо, наприклад, той же самий переклад української мови в кінотеатрах, коли говорили, там, по-моєму, в 10-му році це запровадили, що це буде катастрофа, не будуть ходити в кінотеатри, не будуть дивитися. Це породило якраз цілу, скажімо, категорію людей, які на цьому професіонально працюють, заробляють і роблять це якісно. І все це природньо відбувається. Але коли деякі, скажімо, або політичні маніпулятори, або деякі люди, які немає принципу, де заробляти, в Москві поїхати виступити, чи в Києві, там, ну, я маю на увазі, і в тому числі і Зеленського, який дуже часто це робив, і навіть під час війни, то, мені здається, тут треба все-таки державну політику щодо української мови, щодо українських символів, щодо українських взагалі цінностей тримати, не давати можливості їм порушувати. Я думаю, що з часом ми прийдемо до того, що і плюси будуть показувати.